7 година в Україні. На Інтері перші новини цього дня. У студії Ольга Сас. Доброго ранку. Одного українського військового поранено минулої доби на Сході. Ворог 7 разів атакував оборонні укріплення об'єднаних сил. Із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник вів прицільний вогонь поблизу Кримського, Зайцевого, Пісків, Старогнатівки та Павлополя. Неспокійно було і біля Попасної, там побували наші кореспонденти. Гордість підрозділу на цій ділянці фронту – два новенькі бліндажі. Наші військові обладнали повноцінний звідно-опорний пункт на тактично важливій висоті. Отож, ворог триматиметься ще далі від мирних жителів Попасної. До того ж, бійцям буде зручніше. Вночі тут посилюються заморозки. Будівельний матеріал, будемо так казати, так? Брьовна, все решта, тягати в руках, тому що машини сюди заїхати не можуть. Їх можуть зразу розстріляти. От. І от вони... Таким маленьким дружним колективом за півтора місяця обладнали тут не тільки позиції, а й бліндажі. Господар запрошує до нового бліндажа. Тут світло і затишно, на полицях запаси на зиму. Роботи завершили завдяки відносній тиші. Ворога вдалося вгамувати. Ми давали адекватну відповідь, От, я думаю, що ми їх своїми діями зупинили. Після цього більш-менш якби було спокійно. Не враховуючи окремі провокаційні обстріли позицій на спостережні пости. Проте небезпека зберігається. Зайве висовувати з окопу голову не ризикують. Бувають випадки. Більшість по вечорам, як по сутінках. А так, даємо теж. Спостерігаємо за ними, не даємо їм, щоб вони ближче до нас підходили. Часто провокують, переважно ночі. Із великих калібрів, з автоматів. І снайпера працюють. Обіцяємо, що ніякий ворог тут не пролізе. Олександр на цій ділянці знаний боєць, бо має особливе хобі. Хто збирає марки, хто фантики від конфет. Я люблю знімати сєпарські прапори і вішати українські наші. Але в цьому мені допомагають мої побратими. Вісять прапори не нашої країни, то що почалося, на нашій землі. Якось з душі все зашкріботіло перед цей, рішив виправити. Найбільша мрія Олександра – встановити український прапор на центральній площі звільненого Луганська. Катерина Сривкова, Геннадій Вівденко, Андрій Ярковий, Руслан Ревюк. Новини, телеканал Інтер. Росія заблокувала питання обміну та звільнення українських заручників. Про це повідомила представниця України на переговорах у Мінську Ірина Геращенко. За її словами, напередодні українська сторона знову просила представників Федерації пришвидшити обмін, проте безрезультатно. Крім того, представники України ще раз звернулися до координатора ОБСЄ Тоні Фріша щодо долі підлітків із Ясинуватої. Нагадаю, їх бойовики обіцяли відпустити додому ще 2 роки тому, та натомість досі тримають у Донецькому СІЗО. Вбивство Катерини Гандзюк розслідуватиме тимчасова слідча комісія. За її створення на вимогу активістів напередодні проголосувала Верховна Рада. А ще депутати викликали керівників силових відомств, щоб ті відзвітували про перебіг слідства щодо нападів на активістів. За даними правоохоронців, спершу організатор злочину запропонував виконавцеві побити Катерину Гандзюк. За це пообіцяв $5000. Згодом плани змінилися, і злочинці вирішили застосувати кислоту. Затримано організатора цього злочину, його 2 посібників та безпосереднього виконавця. Всі, на жаль, учасники АТО. Якщо генпрокурор або представники МВС або СБУ не будуть давати інформацію і співпрацювати з тимчасовою слідчою комісією, це слідча комісія не про що. Якщо представники більшості не прийдуть на засідання 2 рази і ми не зможемо зібратися, я не хочу бути цапом відбувалою. Я вийду сюди і скажу з себе повноваження. Понад рік минуло після вибухів на найбільшому в Україні складі боєприпасів поблизу Калинівки. Тоді збитки рахували мільйонами. Чи змогли люди відбудувати поруйновані оселі, дізнавалися мої колеги. «48-й арсенал Міноборони в Калинівці. Вибухи понад 30 тисяч тонн градів, смерчів, ураганів. Розліт боєприпасів у радіусі кількох кілометрів. Закритий повітряний простір, зупинений рух потягів. Масова евакуація. Тисячі пошкоджених будівель. Нові вікна, вон до повитаску, з гарцабою те вікно. А це, то
тільки дротики осталися. Коли вогонь загасили, люди поверталися до напівзруйнованих, а то й ущент вигорілих домівок. Найбільше постраждала Павлівка, понад 1000 пошкоджених будинків, які одразу ж взялися відновлювати. Та минув рік, а місцеві розповідають, досі не все зроблено. Я не брешу, ось, дивіться, від вікна, що осталося, ось, ось рама і ондорама. А від дверей ось, ось, дюрка, вибило, покрутило, куди я вставлю, зима йде, розумієте? Поставила за свої гроші, ну здала чека, може ще віддадуть. У сільраді кажуть, не все одразу. Основну частину збитків на десятки мільйонів гривень вдалося відшкодувати. Повернуть і решту. Ще залишається сума більше 1 800 000, що треба людям компенсувати. Обласна рада, обласна адміністрація обіцяють кошти. Єдине, що зараз, оскільки це місцевий бюджет, використовувати монетики після того, як є наповнення його, більше як 105%. Скоріше за все, зараз частину до Нового року, а що залишиться, то вже з Нового року. У Калинівці постраждалі отримали компенсацію ще торік, але й досі є ті, хто хоче нажитися за рахунок держбюджету. Заяви досить кумедні. Коли цілі вікна, а людина пише, що внаслідок вибуху у них в туалеті лопнув шланг і в результаті залила і піднялась кафельна плітка. Хоча на кожну заяву виїжджали комісії. У постраждалій Павлівці кілька сімей навіть придбали будинки. Нових вибухів на Вінниччині не чекають, але готові до всього. До нас приїжджають служба, працівники служби МНС, розгортають тут свої машини і проводиться двічі на рік навчальна евакуація з виходом усіх дітей і з особливою увагою до дітей з особливими потребами. Одне, про що ми таке дуже мріємо, щоб воно було тільки навчальне. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Чергову групу телефонних аферистів затримали на Тернопільщині. Керували ними із так званої ЛНР. Шахраї застосовували добре відому схему. Утім, вона і досі дієва. Наші кореспонденти докладніше. До своєї чергової жертви шахри зателефонували близько опівночі. Назвалися товаришами онука і сповістили пенсіонерові. Мовляв, хлопець скоїв ДТП і зараз в реанімації. Бажано все якомога швидше владнати. Аферисти забрали старого все, що той мав. Стукають мені в двері. Ви хто? Я Сергій, той Іванович, Григорович, як він там мене назвав. Я от по порученню маю забрати у вас ті гроші. Скільки вони у вас ви маєте? Я кажу, у мене налічними всього-навсього 12 тисяч. То де вони? Та кажу, та вон в серванті. Кур'єр, що видавав себе за поліцейського, дістав гроші, перерахував і навіть залишив пенсіонерові розписку. Дідусь зрозумів, що став жертвою шахраїв лише після того, як зловмисник пішов. Тут якась не розписка, а якась каракуль. Він там написав, щоб я зрозумів, що він то шахрає. Я зразу зібрався і прийшов, зробив заяву в поліцію. Того дня шахраї встигли шукати ще двох людей, загалом на кілька десятків тисяч гривень. Та поліцейські впіймали злодіїв на гарячому. Це троє осіб, двоє раніше засуджених чоловіків та жінка, вихідці з Полтавської та Запорізької областей. І один, і другий раніше мав проблеми з законом, являються раніше судимими. Окрім цього, один з вказаних громадян, який є уродженцем міста Запоріжжя, в липні цього року вже притягувався за аналогічні злочини. Правоохоронці з'ясували, затримані члени злочинного угрупування, виконували роль посередників, збирали гроші у жертв. А ось координатори схем перебувають на непідконтрольній території України. Минулого тижня копи вже знешкодили таку ж групу шахраїв. Поєднує їх безпосередньо те, що всі дзвінки поступають з тимчасово окупованої території, з міста Луганськ. Поєднуються вони також способом скоєння злочину, оскільки працівники, люди, котрі телефонують, представляються псевдопрацівниками поліції. Затримані свою провину визнали, їх взяли під варту. Оперативники встановлюють спільників і просять громадян не довіряти телефонним аферистам. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал Інтер, Тернопільська область. У Франції запобігли замаху на президента. Правоохоронці затримали 6 змовників, що готували вбивство Еммануеля Макрона. Усі вони – члени ультраправого угруповання з різних регіонів країни. Вік затриманих – від 20 до 60 років, серед них одна жінка. В одного із підозрюваних вилучили зброю. За словами представників спецслужб, змову викрили, бо зловмисники не допрацювали план замаху.
Американські розробники успішно випробували безпілотник, здатний здійматися на висоту понад 20 тисяч метрів, значно вище, ніж сучасні літаки. Апарат оснащений сонячними батареями і може літати, не приземляючись, цілий рік. Інженери вважають, їхній винахід добре впорається з патрулюванням важкодоступних територій. І наразі в мене все. Наступна наша зустріч о 8:00. Дякую, що ви з нами. Побачимось.